За минулий рік на волинських дорогах трапилося 3095 дорожньо-транспортних пригод. Як повідомляє головне управління поліції області, внаслідок аварії травмувалися 716 людей. На жаль, 98 загинули. Головними причинами автопригод, які були скоєні протягом року, є порушення правил маневрування, перевищення безпечної швидкості, недотримання дистанції, порушення правил переїзду, перехрест та кермування транспортним засобом у нетверезому стані. Крім того, збільшилася кількість загиблих дітей у порівнянні з минулим роком на 125%.